Відповідно до закону про місцеві вибори, принаймні 11 статей, це з 49 по 60 фактично, це ті статті, які стосуються інформаційного забезпечення, це стосується передвиборчої агітації, обмеження ведення передвиборчої агітації. Це фактично ті статті, які журналісти, кореспонденти, представники засобів масової інформації мали би знати і володіти ними в повному обсязі. Щодо ведення інформаційної політики, щодо передвиборчої агітації, журналісти повинні знати дуже чітко. Отже, стаття 49, вона визначає основні засади інформаційного забезпечення виборів. І тут піднімається і наголошується, що виборчі комісії, засоби масової інформації, інформаційне агентство, органи державної влади, місцевого самоврядування так подають інформацію, дотримуватись об'єктивності повинні, неупередженості, збалансованості, достовірності, повноти і точності інформації. Тобто, якщо ви за основу візьмете це, то далі будь-що воно буде зрозуміло і можна буде тоді дуже чітко реагувати на якісь викривлення або неправильну подачу інформації. 50 стаття визначає загальні засади інформаційної забезпечення виборів. Там визначаються чітко, за що засоби масової інформації не беруть кошти, тому що це є як соціальна реклама. Це є інформація про виборчі права громадян і спосіб їх здійснення, захисту своїх прав, можливість та процедури перевірки себе або інших громадян в списку виборців, адреси, місце знаходження відповідних територіальних дільничних виборчих комісій, адреси приміщень для голосування, дата і час голосування, підстави, процедури отримання можливості голосування за місцем проживання, процедури голосування і право на оскарження порушень, а також відповідальність за порушення законодавства. Оці 8 норм закону фактично, вони не передбачають оплату і на них поширюється, про це написано в законі, раніше цього не було, частина 4 50 статті, що на них поширюється законодавство про соціальну рекламу. Тобто, фактично, тут ви не можете, навіть якщо до вас звертається, нагадую вам, суб'єкт виборчого процесу, чи то громадяни, чи кандидати, да, про те, що ви повинні або надати таку інформацію, тому подібне, ви з вас власної волі таку інформацію надаєте. Є поняття спеціального інформаційного забезпечення. Це теж новаторство, яке включено в цей закон. І воно чітко, раніше воно було загалом, а зараз вони чітко прописують, за що засоби масової інформації можуть отримати фінансування від територіальних виборчих комісій. Тобто це перелік зареєстрованих кандидатів на відповідних місцевих виборах, рахунки виборчих фондів, да, місцевих організацій партій, кандидатів, скасування реєстрації кандидатів, факти подій, пов'язані з виборчим процесом. Тобто воно, процедура висвітлення, вона визначається окремою постановою ЦВК. Проблема є в тому, що поки що немає окремої постанови ЦВК. Як завжди, у нас запізненням трішки йде, ну, але воно визначається. Якщо ми говоримо про загальні засоби, засади, 52 стаття, вона визначає загальні засади участі засобів масової інформації, інформаційних агентств в інформаційному забезпеченні виборів. І тут вони пишуть про те, що засоби масової інформації, інформаційне агентство повинні давати збалансовану інформацію. І навіть якщо засіб масової інформації з власної ініціативи вирішив подати інформаційний привід якийсь, наприклад, на якусь виборчу подію, і хоче взяти коментар у суб'єктів виборчого процесу, то ці коментарі повинні бути збалансовані і мають бути коментарі не від одного суб'єкту, а від декількох суб'єктів, принаймні максимальна кількість. Або нікому не давати такі можливість коментування. Так само питання щодо формату, там, наприклад, дискусії, диспутів, висвітлення своїх позицій і так далі. Якщо запроваджуєте ви такий формат, чи то в друкованих засобах масової інформації, чи то в телерадіо,
форматі, то відповідно ви повинні розуміти, що не може бути надано більше хвилин одному суб'єкту, менше хвилин іншому суб'єкту, якщо це робиться з вашої ініціативи. Якщо робиться з вашої ініціативи, то ви робите, визначаєте чітко формат, він має бути визначений, повинно бути визначений порядок участі, регламент, правила поведінки і так далі. Такі речі зазвичай теж йдуть оплатними, тому що написано, що вартість участі у передачі є однаковою для всіх суб'єктів виборчого процесу і визначається відповідно до обсягу ефірного часу. До 14 вересня 2015 року, за 40 днів до виборів, засоби масової інформації повинні надати інформацію про розцінки вартості одиниці друкованої площі і одиниці ефірного часу для проведення передвиборчої агітації. Ви не заключаєте угоди, поки ви не оприлюдните ці розцінки щодо вартості ефірного часу і вартості площі друкованої. Причому тут чітко ви повинні розуміти, що якщо визначена вартість хвилини або вартість квадратного сантиметру, так, то відповідно далі все за кошти, той, хто платить, за ті кошти ви і друкуєте. Тобто, якщо він, ну, єдине, що зараз написано, вже є обмеження щодо передвиборчої агітації, які говорять про те, що передвиборча агітація не має складати там 20% від загальної площі і так далі. Раніше цього не було. І від загального інформаційного продукту. Тому ви повинні теж про це розуміти, що ви не можете, як раніше, наприклад, всю газету віддати або всю передачу на весь день віддати на відкуп кандидатам. Як тільки кандидат зареєструвався, то будь-які стосунки з вами, з ними ведуться в безготівковому, на безготівковій основі і оплачується з передвиборчого фонду ним безпосередньо, тобто або уповноваженою особою. Заключається угода, і відповідно до цього, тільки після проведення оплати, відповідно, ви виконуєте замовлення. Якщо відбувається оскарження будь-якої інформації, яка оприлюднена в ЗМІ, то відповідно для того, щоб оскарження перевірити, то потрібно отримати договір, отримати платіжку і безпосередньо матеріал, який був надрукований. Це все можуть у вас вимагати відповідні установи. Є питання, яке стосується маркування. Воно вже не стільки прописане, але принаймні, якщо ми говоримо про поширення інформації, то вона має бути відповідно промаркована. Якщо ми говоримо, це друковане ЗМІ, то це має бути написано, що це передвиборча агітація або політична реклама. Якщо це ЗМІ, то воно повинно обов'язково писатися також, що це передвиборча агітація і суб'єкт передвиборчої агітації має бути написано.